Віруючи єдиною і тільки Свята Апостольська і Католицька
Католицька церква, присягаю Богу Святішому Вселенському Архиерею Франциску Коринському і блаженнішому патріарху митрополиту нашого патріарху нашому Кирилу Святославу, Пресвященному, Високопресвященному митрополиту нашого Кирилу Василію і Пресвященному владиці Кирилу Дмитру Григорову і єпископу Бучинської єпархії і їх наступникам. Крім того, віруємо все те, що вірувати наказує Свята Католицька Римська церква. Присягаю не руйнувати церковних діб, ані не заставляти, ані не портувати, ані церковному правству, не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкві порогні, що мені будуть призначені, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму. Ані не буду переселюватися в іншу парохію чи до іншої єпархії без пастирського нецерного зловлення. На це все я свідомо присягаю, так мені поможе Господи Боже, в Троїці Святій Єдині і вся свята і ця свята Євангелія. Thank you.
Всього найкращого. І просто не молитися.
також не такі добрі, як вони. Тут присутні. Але з нами дивилися, дивилися, чому з нами, та старше відбулося. Отче, на мої важні тобі. Намного літ, намного літ.